Ювілейний п'ятий ярмарок житла у Львові стартував в торговельному центрі «Марк», що на Княгині Ольги. Понад 10 учасників впродовж 4 днів презентуватимуть свої новинки та частуватимуть клієнтів акційними знижками. Традиційно зібрали найкращих забудовників міста та області, де відвідувачі можуть порівняти фактично всі пропозиції, які на сьогоднішній день є активні на ринку. Компанії всі в рівних умовах перебувають, власне, в цьому ярмарку. Можна порівняти і цінову політику, і інфраструктурні переваги, ну і, відповідно, прийняти рішення щодо купівлі майбутнього житла. Уже традиційно головним партнером ярмарку житла є будівельно-інвестиційна компанія «СБ Груп». До даного ярмарку житла ми підготували спеціальну пропозицію. Це котеджне містечко в Брюховичах, Брюксель. Ціна знижена на 15% і на даний час становить 11 700 гривень. Очікуємо покупців в торговому центрі «Марк». Ярмарок житла у «Марку» триватиме з 16 по 19 березня.